Міняйтесь ножами. Дай мені, це тобі. Будь ласка. Кожного дня ми робимо до... Канапок 400. 400, так. І всі 400 розходяться, так? І всі 400, так. Дуже гарно. І крім канапок, ще маєте якісь, що ви ще роздаєте, скажіть? Що ви ще готували в цих днях? Лаваш робили теж з чим? З капустою. З капустою. З огірком. З огірком. Солодке робили. Випікали солодке, навіть випікали. А розкажіть, як ви почали це робити? Чому ви самі захотіли? Звідки ви приїхали? Ми приїхали, я приїхала з Нової Каховки, але була на той період, я була у дітей в гостях і приїхала з міста Запоріжжя разом з дітьми, як почалися бойові дії. І я дуже вдячна Наталі, яка тут працювала, яка допомогла нам. Вона зателефонувала до своїх знайомих, Цюнсуяну, мабуть, Роману, так. Вона до них зателефонувала і запитала дозволу, чи можна, і ми дуже вдячні, що нас сюди взяли. Тут адаптовано під сьогоднішні умови. Я думаю, багато шкіл, багато приміщень так адаптовано. Тут кожного дня звідси забираємо канапки, що тут готують, але ще по дорозі заїжджаємо до Сестерник під Киостов'яненка, де вони теж роблять канапки, печуть кекси, пляцки, все, що можуть пекти, які дуже швидко розходяться на жидовокзалі. При тому всьому, що ми можемо давати, є теж такий момент радості, коли ці всі люди змучені після дороги, після багатьох годин перебування в поїзді, вони бачать людей, які щось їм дають, і це роблять з радістю. Був який час, що ми, дякуючи нашим спонсорам з різних країн, мали такі зайчики шоколадні, і зайці шоколадні, і ми їх роздавали. І найліпша була така міміка дітей, коли ти йшов, бачив дитину, яка сумна стоїть в прикасі біля мами, купляє білет, а ти ззаду даєш зайця і шоколадного. І зразу усмішка з'являється. Це було найліпше, що не так багато, а радість і усмішка в тих дітях була. Ми з чоловіком роздавали чайок, підійшла жінка і каже вам, я вам все добре, але ми трошечки напряглися, може щось не так, а вона каже, але дякую вам за чай, солодкий чай. Каже, бо ми півтора місяця не бачили цукру. Це було так дуже зворушливо. На підки Сів'яника сестри тут печуть пляцки, роблять канапки. Сьогодні якраз печі, пашці, перекатують домашню випічку в такій формі. Зазвичай це двоящик. Ти маленький, гвіздочки. Такі, бутерброди. З французького ресторану. Дуже беріть чай, теплий. Ні, нема на жаль. Але це теж добре. Чай ще. Тепленькі поп'єте. Тепер я хочу подякувати також всім волонтерам, які беруть участь у цій акції вже протягом 2 місяців. Тут є 3 представників, бо інші вже поїхали трамваєм в інше місце по своїх обов'язках. Але таких волонтерів є близько 15, які майже щодня їздять з нами, служать то, що дають свій час, сили, зусилля. Дякуємо вам всім волонтерам, які посвячуєте свій час. Сестра вміє. Так.